Особисто я неодноразово переконувалася, найбільше лихо суспільства – це не тільки зловмисники, а й сіра маса байдужих людей. Навіть коли вони стають очевидцями явного злочину чи порушення, їм завжди простіше закрити на все очі, аніж втрутитися та спробувати щось змінити. Та, на щастя, є люди, які не бояться вчинити інакше, допомогти, часом ризикуючи навіть власним життям. Ситуація, яка розігралася на Дніпровській набережній у Києві, швидше скидається на сцену із голівудського фільму, ніж на реальне життя. Однак, запевняю, все сталося насправді. Пізно ввечері пані Олександра їхала на автомобілі. Раптом прямо перед нею з'явився Deo Nexia, яка навскрізь перетнула смуги руху, а за мить з тріском врізалася у бетонну електроопору. Прямо на очах жінки автівка спалахнула. Та пані Олександра не розгубилася і щосили натиснула на гальма. Автомобіль одразу загорівся. Я зупинилась ось тут. И сразу побежала к горящему автомобилю вместе там с бородатым мужчиной. Он в этот момент выходил с горящего автомобиля, я его подхватила, и мы сюда его довели и начали спрашивать, есть ли в автомобиле еще кто-то. Мене захоплює сміливість цієї жінки. Без краплі сумнівів вона відчайдушно кинулася до палаючого автомобіля, який щомиті міг вибухнути. Та, мабуть, думка, що відчайдухам сама доля допомагає, слушна. Тільки вони встигли із пораненим водієм відійти на безпечну відстань, як пролунали вибухи. Погляньте, ось це все, що лишилося від автівки. Навіть без професійної оцінки зрозуміло, аби люди загаялись хоч на мить, водій би загинув. Та чоловіку пощастило навіть двічі, адже пані Олександра виявилась медиком. Вона оглянула водія, обробила порізані руки, обличчя, витирала кров. Через травму він постійно тримався за бік живота. Жінка всіма силами підтримувала керманича, доки не приїхала швидка допомога і його не госпіталізували. Я повела его к своему автомобилю, достала аптечку. В этот момент я с ним разговаривала, спрашивала, в сознании ли он, что произошло. Он сказал, я очень устал и, наверное, просто киморнул, ну, заснул. Ну, он был трезв совершенно, потому что я наклонялась к нему. Разом із жінкою зупинився іще один чоловік, який допоміг відтягнути водія подалі від небезпеки. Ось він відмовляється говорити на камеру та скромно тримається віддалік. Шкода, але його імені ми не знаємо. У вирі подій двоє небайдужих також не встигли навіть познайомитися. Та на диво, люди, які ніколи не бачили одне одного, діяли, як давно створена команда. Доки жінка опікувалася водієм, чоловік потурбувався, аби від наслідків аварії більше ніхто не постраждав. Здесь упал провод, и вот мальчик бородатый, потому что начали бегать зеваки, и боялись, что провод под напряжением, поэтому предупреждал парней, чтобы отступили. Радію, що із водієм тепер все буде добре. І це завдяки двом людям, які того вечора не проїхали повз. Не менш зворушлива та водночас жахаюча ситуація сталася в місті Боярка. І хто знає, як би все обернулося, аби не щасливий випадок в обличчі ось цього чоловіка Олексія Оришича. Без перебільшень, він врятував життя людині. Сталося все так. Близько 2 години ночі чоловік спокійно крокував вулицею. Та за мить його увагу привернула страшна картина. Біля аптеки у нас на вулиці Молодіжній побачив хлопчину, який сидів в калюжі крові. Вигляд у нього був дуже кепський. Я зрозумів, що йому потрібно надати допомогу. Підійшов до нього, побачив, що він стікає кров'ю, що кров йде з шиї. Зрозумів, що час йде вже дуже-дуже швидко і потрібно його спасати. На шиї хлопця було 2 глибокі рани. З однієї кров йшла неймовірно швидко. Чоловік збагнув, зачеплена сонна артерія. Притулений одяг навряд чи ефективно, а головне швидко допоможе за таких обставин. Наш рятівник це розумів. Тож сонну артерію він зажав власноруч. Опісля медики скажуть, саме це зберегло хлопцю життя. Як стало відомо, місцеві хлопці просто гуляли, щось не поділили і виникла бійка. Парубок вступився за друга у тій колотнечі і отримав 2 удари ножем у шию. Те, що для нього зробив Олексій, хлопець ніколи не забуде. Та сам рятівник до подяк ставиться спокійно. Мовляв, просто зробив те, що мав. Однак щасливий батько із нервовим тремтінням у голосі не перестає дякувати незнайомцю, який вберіг найдорожче, що є у чоловіка – його сина. З сознанием діла він знав навіть, як закрити, тому що хлопці після травми, вони, коли пішла кров сильно, вони не знали, що робити, всі були розтеряні. Вот. Но
Я хочу поблагодарить наших, на первую очередь, Алексея Рышича за его мужний поступок. Он показал первую помощь. Виявляється, Олексій Оришкін 1.5 роки служив у АТО. Саме там і отримав певні медичні навики. Як на мене, такі ситуації підтверджують думку, що в суспільстві все ж є добрі люди, незнайомці, які у найскрутніший для вас момент неочікувано з'являться поруч, аби підставити своє плече. Вірю, з такими небайдужими людьми, справжніми героями у нашій державі та серцях мільйонів українців надія є.